Вітаю вас, мої дорогенькі. Я перепрошую, що мене так довго не було. Я почитала коментарі, мені так. Я взагалі дійсно не могла, мої дорогі. Але такі душевні коментарі, я дуже вас люблю. Дуже. Я буду старатися, намагатися в будь-яких умовах, які б дійсно ситуації не були, щось все-таки викладати. Дякую, дорогенькі, за ці коментарі. Це просто щось. Дякую. Кажуть, ми ж вас чекали, що ж ви робите? Перепрошую. Добре, мої дорогенькі, тільки для вас працюю. Хочу, щоб у вас все було добре. І так воно буде. Все буде так, як ти хочеш, повір мені. Ти щось захотіла, а це взагалі не питання, бо в тебе є Бог, а Він хоче того самого. Тому зараз трішки поправлю і почнемо. Тому те, що ти хочеш, воно здійсниться, повір мені. Так, можеш просто зараз загадати бажання, якесь таке своє бажання, і воно здійсниться. Бачиш? Я знаю про твоє бажання. Ти хочеш насолоди від кохання, ти хочеш повного щастя, ти хочеш не тільки бути чиєюсь, але ти хочеш мати щось своє. Можливо, хочеш певний контроль над ситуацією. Можливо, ти хочеш кращої роботи або навпаки свій бізнес. Все воно буде. Все буде так, як ти хочеш. Потрібно просто знати, що коли чекаєш, воно не потрібно так сильно чекати. Потрібно просто відволікатися від очікування і робити щось своє, те, що додасть іще певної копієчку в ту копілку, так, де ти копиш на своє щастя. Добре. Так, мої дорогесенькі. Будемо дивитись. Перепрошую. Що вищі сили хочуть від вашого кохання, від вашої пари? На що роблять ставки боги, як кажуть? І так. Подивимося на ситуацію. Зараз. А ти знаєш, що вашу ситуацію тримають під контролем, під наглядом. Вищі сили ситуацію тримають під жорстким контролем. У кожного з вас є певні такі зацепки, за які можна зачепитися, щоб тримати вас під контролем, так, і тримати під контролем цього чоловіка, про якого ти питаєш зараз. У вас якийсь спільний шлях є, але є щось таке, що об'єднує вас обох. Напевно, щось таке місячне, напевно. Тому що тут саме ця енергетика сумнівів, спотикань, якихось передбачень, можливостей. Розумієш, коли ти не знаєш, як воно буде, і тобі на дещо закривають очі. Коли він не знає, як воно буде, і він теж не знає, що там буде, як будуть розвиватися стосунки. Але плани такі у вищі сили. Я бачу, якщо тут випадає старший аркан, ще такий цікавий, це плани, які вони не хочуть вам видавати, не хочуть вам відкривати. Вони сміються за вашою спиною. Я не знаю, це якийсь такий добрий сміх, але щось є таке повчальне, щоб ви навчилися один у одного чомусь, щоб ви навчилися щось на дорозі цього кохання. Кожен своєму вчиться, кожен у когось вчиться, так? Когось чогось вчиться. Але є те, що плани не видаються, не відкриваються. І боги не хочуть відкривати всі плани вам. Звичайно, і не відкриються. Але ми трішки піддивитися можемо, так? Те, що нам не заборонено, ми можемо подивитися зараз. Зараз будемо дивитися, які плани, які нам можуть відкрити, будь ласка, відкрити нам плани щодо цієї пари. Які у вас плани на них, на цих двох? Які плани? Зараз подивимося. Їм була дана шикарна можливість. Шикарна можливість побудувати прекрасну пару. Але від них залежить, що це буде. Дуже класно говорять, як в книжках просто по психології. Але так воно є.
І це не просто шанс, це дещо більше. Тобто тут в планах побудувати сім'ю. Тобто тут навіть з криком таким, з капслоком вищі сили тобі кажуть, що взагалі кожний раз, коли ти вступаєш в якісь стосунки, у вищих сил є певний план. Певний план показати, що ти наближаєшся, по-перше, до того, що налаштовуєш своє життя на певний лад, на певну, на певну дорогу націлюєшся. І ця дорога, вона дорога твого життя, з якої ти не зможеш зрушити, правильно? І тут на дорозі життя зустрічається людина. Людина така сама, як ти. Але тільки від вас залежить, що буде далі. Але вони хотіли пару, бачиш? Тут великі шанси на те, щоб ця пара існувала. Але дуже багато залежить від кожного з вас. Які плани? По 20-му старшому аркану ще й пара тут виходить. Це сім'я. Тобто пара повинна перерости в сім'ю. Причому один за одним аркани вийшли в такому порядку, коли я бачу, що перш за все це сім'я. Але найголовніше це подружня пара, яка кохає один одного. Які бачать один в одному своє віддзеркалля. Які бачать один в одного душу, які дивляться один одному в вічі. Тут кубки виходять. Ще такі старші аркани класні. Королева кубків. На тебе в них великі плани. Ти повинна бути жінкою коханою, красивою і ніжною. Хоча та, яка не повинна нічого, а тільки повинна знати, що їй потрібно приймати від чоловіка певні признаки кохання. Певні признаки кохання. Щоб ти почувала себе красунею. Які плани? Це реалізація твоїх бажань іде. Плани чомусь більше на тебе. В нього якісь там свої. Вони зараз вищі сили говорять про тебе. Бачиш, це ти. Плани побудувати твоє майбутнє, ти. Ти в цьому майбутньому маєш певні свої бажання здійснити, і в тебе немає певного ресурсу, так, щоб ці бажання здійснила ти сама. Цей чоловік тобі дан для того, щоб ти здійснила свої бажання. Ну що ж, це прикольно. Бачиш, це і працює для того, щоб ти, красуня, сиділа на троні, мріяла, я хочу те, я хочу те, я хочу те. Вищі сили знають, що кажуть. Тут, до речі, якийсь старий такий коментар, ну, можливо, не старий, а в старих відео. Я прочитала, і дівчинка якась так скептично написала російською мовою, що все так класно в твоїх розкладах, але чомусь жінка розвивається заради чоловіка. Ну, по-перше, не зовсім я так і кажу. Просто послухай, ти заради себе живеш, заради себе розвиваєшся. Чоловік, він приходить той самий, коли ти не очікуєш його, так? А приходить він в той момент, коли навіть ти і не знаєш, що він тобі потрібен, розумієш? Просто як бонус. А не справа в тому, що ти сидиш і чекаєш. Я ніколи такого не казала. Але тут тобі просто кажуть, що приходить людина, яка працює на тебе. Все. Працює для того, щоб ти була щаслива, кохана, ніжилася. Зможеш так зробити? Тут маг є. Тут маг. Це той, який виконує бажання, але все рівно він, по-перше, знає свої бажання. В нього є якісь свої певні плани, певні мрії, яких він хоче досягти. І ти в його планах. Якщо ти будеш його мрією, ну, грубо кажучи, якщо ти хочеш, щоб цей чоловік був з тобою, то просто зроби так, щоб ти була його мрією, кажуть вищі сили. І він на тебе буде працювати. Супер, мені це подобається. Бог знає, що каже. Добре. А як ці плани, Боже, скажи, будь ласка, як ці плани взагалі їм реалізувати, твої плани? Що їм потрібно ще робити, крім того, що я сказала? Що? Беріть шанс, бо він вам даний вже.
Добре. Давайте так, саме тобі зараз, що тобі потрібно робити? Та, яка дивиться. Взагалі, коли вистояти, то треба щось вистояти. Вистояти якусь. А що вистояти? Якусь ситуацію, якусь важку ситуацію. Щось вистояти треба тобі. І що тут робити? Ну, бачиш, тут воно говорить про те, що він дуже повільно йде. Він повільно йде, але тобі вистояти. Я тобі так ще раз кажу, що просто так стояти і дивитися, чи прийде чоловік, як подумала та дівчинка, яка писала той коментар десь під старим відео, що так класно в моїх розкладах, але чекаючи чоловіка, нічого не робити. Навпаки, дівчата, просто підкажіть їй, бо, напевно, я не так кажу. А навпаки, коли чекаєш, то не потрібно сидіти і чекати, а просто сиди і роби своє діло, або просто займайся собою, не думаючи взагалі про нього. В тебе є інші чоловіки, в тебе є інші розваги, в тебе є інше життя і так далі. А тут більше про те все рівно, що цей чоловік дуже повільно йде до тебе. Дуже повільно. В нього свої якісь проблеми, в нього свої якісь там таракани в голові, і, можливо, він просто хоче більше заробити, а можливо, досягти чогось. А можливо, дійсно повирішувати якісь питання до того, щоб ви разом оцей шанс взяли. Але дивись, коли Бог дає шанс, так, хто перший вхопив, той може і тримати, так, той шанс. Але поки тримаєш, все рівно в тебе є своє життя. І не потрібно ходити по замкненому колу і чекати цього чоловіка, і виглядати його у вікно. Про це вже ми казали. Так, дівчатка, ви класні, ви супер просто в мене, супер. Як їй, саме їй зараз чинити? Королева мечів іде. Не впускати в свій простір якусь неправду, якісь дії взагалі людей, або навіть якщо чоловік так, ну, знаєш, тобто пробує тебе продавити в чомусь. Ну, всі ми такі, так, і діти іноді, знаєте, вони ж не завжди вони такі милі і чудові, і слухняні, ні. І чоловік теж, він може бути неслухняним, і ми теж можемо бути неслухняними. Але як ти себе поводиш, так, і люди починають з тобою спілкуватися, так. І вони теж реагують на те, що можна з тобою, наприклад, так робити, а що не можна. Що можна тобі сказати, а що не можна. Як до тебе можна підійти, а як ні. Тут говорять про сильну жінку, яка знає, чого вона хоче, яка не пустить в свій простір те, що їй не потрібно, те, що їй не подобається, яка не дозволить якихось обманів і так далі. Добре. Май запасний варіант, тут кажуть. Вмій балансувати. Йде подвійна ситуація все-таки. Або так, або ти дійсно можеш мати запасний варіант, або якщо це не твоє. Дівчата деякі кажуть, що в них там і від 5 і більше, то тих чоловіків, які біля них крутяться, то це взагалі супер, коли є з чого вибрати і не зациклюєшся, не чекаєш одного. То якщо це не твоє, можливо, то тут кажуть про ситуацію, коли ти вмієш балансувати енергетикою чоловіка самого. Тому що він проявляється то по одному, то по іншому, а взагалі він в пару тобі йде. Тут як мечовий з мечовою. На щось там закриваєш очі, на щось не закриваєш очі. Але коли ти закриваєш очі на щось, то ти не піддаєшся ж чоловікові просто на його умови. Ні. Ти просто своїм життям живеш. Так, моя улюблена фраза. Живи своїм життям. Так і є. Бачиш як? Тут поки що стосунки, паж і королева. Це не говорить про те, що так, дівчатка. Тут я бачу 2 чоловіків. Але з одного боку, і тут перший шар інформації йде про те, що
договорю фразу. Це не говорить про те, що чоловік молодший, той, про якого ти питаєш. Можливо, молодший, можливо, і старший. Тут нема питань. Тут більша позиція така, коли ти керуючу роль маєш у стосунках. Більша, страсна, класна. А тут у чоловіка така позиція: посижу, подивлюся, або постою, подивлюся. Що, як далі буде розвиватися, що ти будеш робити в цих стосунках, як ти себе поведеш. Але тут може бути і ситуація, коли двоє чоловіків. Можливо, один молодший, один старший. Можливо, і так. І буде ситуація, коли хтось буде вимагати певної правди. Так. Тобі натякають на те, що ти отримаєш те, що ти хочеш. В цих стосунках чи взагалі, ти отримаєш те, що ти хочеш. І так, тепер головне питання. Чи реалізуються ці плани взагалі вищих сил? Так. Реалізуються, але треба діяти. Хто буде діяти? Чи реалізуються ці плани? Цікаво. Дівчата, я бачу тут двох чоловіків і ситуацію, коли король пентаклів може програти і не бачити виходу з ситуації. Добре, а він може тебе зрадити? Це може про нього говорити? Саме. Ні. Це начебто він вбачає, що... Ні, тут йде два чоловіки одночасно, і ти, як мінімум двоє, і ти маєш, по-перше, певний вибір, і з одним ти почуваєшся як в обов'язку такому, так? Інший з'являється в той час, коли ти з першим. Така ситуація може бути. Дай час собі. Все владнається, все вирішиться. Ти в цих стосунках ти стаєш перш такою, береш певну мудрість. По-перше, береш певну мудрість. Так, ці плани можуть реалізуватися, повернуся сюди, до сигніфікації цього питання, можуть реалізуватися, але тут є якась певна така ситуація, коли є зрада, є реальна зрада. Але на питання було відповідь так. Так, але є зрада. Добре. Давайте пояснювати. Про що це? Ну тут точно як третя людина якась іде. Про що тут? Чому нам показували саме шанс? Саме шанс. Величезний шанс. Там майже можливість така, так, побудувати. Але цю можливість можна просто пропустити, втратити і не скористатися нею. Страшно чи це не страшно? Не страшно, звичайно, не страшно. І буде інша людина, і після завершення буде інший етап. Це все може бути. Це просто треба знати про це, що це життя, і коли ти закриваєш один етап, то треба просто піднятися після такого. Бо тут може бути закінчення. Піднятися, знати, що так, кінець, але я встаю і починаю там нове життя. Можна так. Може таке бути. І тут я бачу все-таки іншого чоловіка, який іде порушити ці стосунки.
Ситуація тягнеться з минулого. І чомусь іде дивним таким, коли ти знаходишся в якомусь спокою, безресурсному становищі, з'являється якийсь чоловік. Окей. І починається якийсь новий етап. Бачиш, новий етап іде по шуту, іде новий етап. Тобто одні стосунки закінчилися, інші почалися. Тут можливо і прямо цікаво. Ні, це буде вибір. Буде вибір. Вибір, який потрібно буде зробити швидко. Швидко. Але прискорення оце ти сприймаєш досить, тобто тебе наче прискорюють, що потрібно там робити якийсь певний крок, і ти розумієш, що в тебе починається якесь дивне таке нове життя. Так, ти наче залишаєшся при своєму. Не очікуючи чоловіка, ти робиш своє. Тобто тут іде повертання на свою дорогу. І у когось, дівчата, я бачу, що з цим чоловіком ви можете не бути, а буде інший. Буде інший. Тут в тебе все залежить від цього кроку, коли ти стоїш і обираєш, що буде далі. Ось так, дорогенькі. Хоча тобі зараз натякають знову вищі сили, що є в тебе побудувати з цим чоловіком великий шанс стосунків. В нього є певний ресурс, такий, який тобі потрібен. Що тут тобі потрібне, в нього є. Для того, щоб ти була в чомусь щасливою, в чомусь ще більш щасливою. Ось так. Добре, останні поради такі на цьому розкладі. Подивимося. Саме для тебе. Карта сили. Що тут ще сказати? Що може сказати карта сили, ніж те, що просто в тебе вся сила є, вона від Бога. Будь сильною, як кажуть. Ти просто сильна, ти така є. Ця енергетика, вона в тобі збільшується, коли ти відчуваєш цю силу. Коли ти відчуваєш, що не хтось дає тобі силу, а ти сама її маєш. Не від чоловіка залежить, а від тебе. Тобі натякають на певний новий етап життя. Не бійся ризикувати. Вирішуй. Відсікай те, що не потрібно. Тут взагалі туз мечів, він часто говорить про те, що коли ти щось вирішила, залишайся при своєму тут і зараз. Якщо ти передумаєш, то залишайся при своєму тут і зараз. Знову. Будь. Правильно. А лицар мечів, він завжди рухається в одному напряму, який вибрав. Якщо будемо туди-сюди, рухатися, не буде певного шляху, який він хоче досягти. Певної цілі він не зможе досягти. Не буде навіть того правильного шляху, по якому йти. Король? Мені тут Маша король і зовсім інший чоловік. Для когось це так, дівчата. Для кого підходить цей розклад, будь ласка, пишіть. Буду вдячна вам за ваші коментарі, такі чудові коментарі. Дякую вам за все. Дякую за те, що ви пишете. Мені так класно це читати і взагалі. І те, що ти трансформуєшся в цих розкладах, і просто такі слова подяки, які ти пишеш. Те, що я прочитала сьогодні, дівчата, під тим відео, яке я сьогодні виклала, це взагалі. Я дуже вам вдячна за це. Дуже. Я буду намагатися в будь-яких умовах все-таки, хоч щось маленьке таке, так, якийсь час виділяти і все-таки щось викладати. Дякую вам за те, що ви в мене є. Дякую, дівчата і чоловіки, які тут на цьому каналі. Дякую за ваші добрі слова ще раз, за вашу підтримку, за ваші лайки і коментарі. І також за фінансову підтримку, за ту, яку я отримую. Частину всіх наших зусиль з вами фінансових я віддаю на потреби ЗСУ. Дуже хочу, щоб наші хлопці були сильними. Ось, і якомога скоріше перемогли цей бруд, який ввалився в нашу країну. Так воно і буде. Так воно і буде, все переможемо і прийдемо до певного результату. Ну що, сьогодні ми передивилися те, що хочуть вищі сили від ваших стосунків, а що саме ти хочеш від цих стосунків, того хоче Бог. Ти знала?
Так воно і буде. Ну що, мої дорогенькі, буду прощатися. Нехай все, що ти вкладаєш сюди, тобі вернеться подарунками в рази більше. А я буду казати до нових зустрічей. Чекаю тебе на нових розкладах. Па-па!